Какие памятники архитектуры нашего города вы знаете? Никакого, ни одного. Не интересовался. Ну, я не знаю. Щодня ми проходимо повз них, проте не звертаємо увагу на вже звиклі оку будівлі. Живемо поруч і не замислюємося про їхню історію. Усе це про історичні пам'ятки. Одна з них – Троїцький собор, або, як раніше його називали, Купецька церква. Його звели в середині 19 століття. З тих пір його перебудовували з десяток разів. Його було зведено тільки у 40-х роках. І він мав квадратний в плані, п'ятибанний. І вже пізніше, через 1880-х, було перебудовано цю багатоярусну дзвіницю і приділ, який поєднував центральний первісний об'єм, через що церква повністю змінила свою архітектурну стилістику. По сусідству із собором – другий мануфактурний ряд. Це останній уцілілий осередок колишнього Троїцького базару. У 19 столітті тут вирувало ринкове життя. Торгівці з усієї губернії продавали від тканин до цукерок. Цікаво, що всю цю будівлю називають, і на облік вона взята як кондитерська фабрика «Лур'є». Насправді, кондитерська фабрика «Лур'є» тут займала тільки одне приміщення – це було торгівельне приміщення. Неподалік – найбільший приватний будинок старого міста. Його ще називають прибутковим. Звели будівлю на замовлення дворянина Григорія Містка ще у 1905 році. Вирізняється вона не лише розміром, а й декором, тому схожа на палац. Будинок купця Будилова – ще один зразок приватного прибазарного торговельного ряду. Раціональний, без зайвих деталей. Колись він був насичений крамницями, навіть у підвалі. Як відомо, у 1970-х роках була сильна повінь у місті, було багато підвалів затоплено, тому от по вулиці Троїцькій на цій ділянці і оця будівля, вони всі мали підвали, і вони були тоді у 70-х роках закриті і навіть досі залишаються замурованими. Дніпро багатий на архітектурні пам'ятки. Кожна будівля дихає історією. Головне не втратити це історичне надбання. Це місток між минулим та сьогоденням. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал відкритий.